Команда боролась, билась, бачили в другий тайм взагалі перевершували суперника. От чого не вистачило сьогодні? Ну, не вистачило забитого м'яча. Тому і програли цю гру. Треба, значить, більше працювати, але, як я сказав, що, напевно, ми програли це чемпіонство на сьогодні, ми програли його десь в першому колі, де втратили дуже багато непотрібних очок, так, тому що я можу сказати, вітаю Шахтар з чемпіонством і будемо боротися з ними в наступному році. По матчу відчувався градус, відчувалась напруга, от так і вболівальнику з боку, так, а як це бути от учасником, так, що відбувалося на футбольному полі, що ви відчували в той момент, коли от ви вже вийшли так по перерві, команда вже поступалась на той момент, от як було входити в гру і чи було важко? Ну, звичайно, в такі ігри не легко входити, тому що команда програє, потрібно атакувати, потрібно ризикувати, тому, звичайно, не легко, але якщо говорити просто по грі, то я рахую, що у другому таймі ми переважали команду «Шахтар», в першому таймі була рівна гра. Якщо говорити за пропущений м'яч, то я ще не дивився цей епізод, але як я спитав у Вівчаренка, він сказав, що спочатку м'яч влучив йому в груди, а потім в руку. І по правилам, мені здається, це не пенальті. Тому, не знаю, треба ще передивитися. Мені хотілося б, щоб ми вирішили, хто сильніший без 11-метрових. Але, звичайно, якщо пенальті був, то треба ставити. Але так, як сказав Вівчаренко, то по його словах це не пенальті. Не знаю, треба переглянути. Почали матч на лаві запасних, так, бачили, як підтримували, як кожному там підказували. От як важче вам було в ролі спостерігати з боку, чи вже безпосередньо бути на футбольному полі? Та, звичайно, спостерігати з боку, тому що складніше, да, тому що ти нічим допомогти не можеш. Звичайно, сидіти на лаві запасних набагато складніше. Але це рішення нашого головного тренера, тому тут нічого не можеш зробити. Багато було пауз, особливо у другому таймі від Шахтаря. Наскільки це збивало темп, коли там футболісти падали, лежали, так, ну, було зрозуміло, що от хочуть грати по рахунку. Ну, я давно не бачив, щоб Шахтар так відбивався, і я рахую, що ми сьогодні виглядали достойно і не заслуговували на те, щоб програти. Але це футбол. Останнє питання. Також вболівальники весь сезон підтримували команду, підтримували сьогодні і будуть підтримувати. Що би ви їм хотіли сказати? Та вболівальникам, звичайно, як завжди, я говорю, що дякую за підтримку. Вони в нас найкращі. Ми віддаємо багато сил, багато тренуємось заради них. Тому сподіваюся, в майбутньому будемо радувати їх перемогами і в наступному році повернемо чемпіонство до Києва.